чи наноситься на ЕППС, який буде в землі при утепленні фундаменту житлового цоколю, захисний шар, покриття, клей і так далі. Ні, не наноситься. Справа у тому, що ППС в ґрунті використовується тот, котрий для цього розроблявся, тобто має доволі високі прочисні властивості. Далі, він не гніє. Тому зберігає свої властивості під цим навантаженням. Тому він не обробляється. Навпаки, якщо ви пошпаклюєте якоюсь сумішю, шпаклівкою на основі цементу, вам одразу треба робити гідроізоляцію, бо якраз цементні суміші, вони будуть руйнуватися від зайвої вологи і морозу. Розумієте? А зайва порістость буде приводити до утворення грибків, плісняви і так далі. Але ППС пробивається коріннями. Тому максимум, що робиться, це профільована мембрана. Тобто це шар, котрий захищає ППС від пробивання коріннями рослин. От і все. Це все, що робиться. Але більше нічого не наноситься. Немає ніякого сенсу. І це дуже класно. Дуже. Бо раніше, коли ми робили гідроізоляцію фундаментів, ми ще викладали в півцегли стіночку для захисту цієї гідроізоляції. Зараз достатньо закрити ППСом, це і утеплювач, і захист, і так далі. Тобто тут технології шагнули значно вперед.